Новими контейнерами приватний сектор планують забезпечити в квадраті від 1 до 6 Слобідської, між Пограничною та Чкалова. Їх видають безкоштовно. По приватному сектору. Ось там, де в нас зараз знаходяться контейнери, які контейнерні майданчики, на яких немає ЖЕКів і немає підприємств, які будуть їх обслуговувати. Значить, там потроху ці контейнери будуть прибиратися. Персональний пластиковий контейнер об'ємом 120 літрів має зберігатись у дворі приватного будинку. Раз на тиждень його необхідно виставляти перед будинком, щоб працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» перевантажили в міст сміттєвоз. І важкий, і незручно, і прийде зима, його не потягнеш. Хіба це потягнеш? Ну де це? Це ж не то, що в нас таке, ну і вулиці позамітає, ви добре, хлопці, знаєте, що воно буде. Незручно, нам зручно, щоб стояли контейнери. І ми всі проти, уся вулиця проти, повірте, хлопці. Розумієте, він на колесах, скажімо, так, але давайте будемо дивитися. Все ж таки це пілотний проєкт триває поки що. Ми впроваджуємо, будуть якісь корективи внесені, я так вважаю, але будемо завжди йти на зустріч людям, яким тяжко. Час покаже, скажімо так. В Європі так вивозять сміття вже не перший десяток років, стверджують в адміністрації Заводського району. Самі контейнери закуплені за кошти міста, але не всі жителі приватного сектору взяли собі бак. Ні, ми не брали контейнер, тому що це незручно. Я не розумію взагалі, навіщо ця акція була зроблена. Як вони написали, з 10 до 2 в суботу вони будуть забирати. Ця машина буде їхати з того боку, доїде вона сюди порожня чи не доїде, невідомо. Скільки це очікувати? Це півсуботи треба вартувати ці контейнери. Наразі використовується сміттєвоз заднього завантаження. В цілому цього достатньо. Це там же сміття прибиралося тільки великими контейнерами. Великі контейнери будуть прибрані, щоб не було звалищ, я повторююсь. І людина буде. Противляться ті, хто не хоче сплачувати за вивіз сміття. Тому що той, хто не платить за сміття, той не отримує контейнер. Тому що ми видаємо їх безкоштовно тим людям, які укладають договори. Зараз пілотний проєкт передбачає безоплатну роздачу цих контейнерів. Як тільки пілотний проєкт буде завершений, то я вважаю, що ті, хто не бажає отримати ці контейнери, або ті, хто відмовився від їх отримання, вони муситимуть купувати ці контейнери самостійно. Тому що наразі за викидання сміття без пакетів, точніше без контейнерів, без якихось ємностей, передбачені адміністративні санкції. Всі магазини або бізнес, який знаходиться на прилеглій території, матимуть свій контейнер. Він буде закриватися і належати тільки безпосередньо цьому бізнесменові, відповідно до прямого договору між підприємцем та «Миколаївкомунтрансом». Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.